Прийти а провірити свою ідею на унікальність, б а захистити свою ідею, і в ми підскажемо, як комерціалізувати цю ідею. Це три основні фундаментальні стовпи, на основі яких якраз і зосереджена діяльність центру підтримки технологій і інновацій. Рік назад в Україні при Міністерстві економіки був створений центр інтелектуальної власності як державний. Його задачею стало розвиток своїх філій в регіонах України з метою того, щоб Україна інтегрувалася в міжнародний простір інтелектуальної власності і мала доступ до міжнародних баз інтелектуальної власності, а міжнародні бази інтелектуальної власності могли входити в інтелектуальні бази України і з метою реалізації наших розробок, наших вчених, університетів, науково-дослідних інститутів та їх реалізації на міжнародному рівні.